Морда не вярямете, а чарунія є усе околі нас. Учасих її тежко найти. Сю шола принесла смети? Учасих па. Чаробно найде нас. Поглега, стрит Кейсі, кой серчкан. Ін тако ардич. Висте како велик бо? Одвісно, а не? От чеса? От твоє любізні. Ко би била велика і мачна, нама ніч не би могли. О. Кліфорд? Поснито по прилюбленій книжній серії. Кейсі! Замоділа в шпух. Гляди пса. Кліфорд, ході, прийде мені спусти. Фуй! На здрав'я. Хмару. Га не би поскусила скрити, али кай? То є Нью-Йорк. Ніхче не бо фазі. Он є... Кай ко би те скушали стихати? Напису бом ле тежак. Херої. Кай че би ти нашел некога, да би він змогав все. Нікар веч не расти. Кліфорд, не! Не лапи! Ой, ой. Кліфорд! Та пес ме бо убил. Великий ардичий пес Кліфорд. О, глей, іграта се! Но тега па не видиш усак дан. Могоче е час за вечер. Кмалу у кино.